людей, які прибули, вони не мають можливості, які будуть заступати на чергування. Блокада торгівлі з терористами, вони переворотили на блокаду перед наших військовослужбовців. Тому наша поведінка, першочергова, спокій, доброзичливість, обов'язково доброзичливість, розуміння, проявляти розуміння до місцевого населення обов'язково. Те, що стосується дороги, ми не чіпаємо взагалі. Вони проїжджають вільно. Те, що стосується залізної дороги, ото стоїть тепловоз, одна-дві людини на тепловозі, 3-4 людини на переїзді в постійному форматі і метрів 50 по залізній колії вперед. І оцінюємо обстановку навколо нашого табору. Постійно контролюємо не тільки навколишнє середовище, але й один одного. Бо ми врешті-решт хоч і в спокійному місті, але ж в зоні АТО. Тому треба бути уважним один до одного. Кудись ідеш, сказати? Так, якщо кудись ідеш, попередив старшого групи обов'язково, і один ніхто нікуди не ходить. Це не тому, що ми когось боїмось, а це елементарні правила безпеки, якщо ми знаходимось в зоні АТО. Ну, до речі, більше вам розповідати нічого не потрібно. Всі мають військовий фах і досвід. Електрички ми пропускаємо обов'язково. Прислухаємось до дівчинки, що працює там на переїзді, бо вона відповідає за безпеку на переїзді. І тільки електрички, все. А, ще одне. Повинна періодично проходити дрезина. Дрезина займається ремонтом на коліях. Електрику там, якщо десь приб'єш чи ще щось, дрезину теж пропускаємо. Не пропускаємо тільки вантажні грузи. Все. Будь-який поїзд, везучий вантажний груз, повинен бути зупинений. Якщо буде десь поїзд взагалі, якщо буде з'являтися, що навряд чи він буде з'являтися, бо а коли останній раз з'являвся? Дирекція залізної дороги попереджена і вони припинили рух вантажних потягів, хоча буквально за день до того вони шастали тут туди-сюди досить періодично. Ну, все. Через 20 хвилин старші групи у вас є, ви в курсі, хто старші групи. Це я, до речі, до групи, що зараз прибула до нас, 7 чоловік. Значить, 2 на потяг, чи один на потяг, там по кількості людей розберешся. Одна-дві людини туди, метри 50 по колі і тут. Ну і всі інші тут, хто знаходиться, вони вам постійно в допомозі. Але відповідальність за нашу загальну безпеку ложиться на твою групу на найближчі 3 години. Так. Ну і що я хочу сказати. Місцеве населення нас підтримує. Приходять і готують нас, і речі приносять, і дрова привозять. Нам запропоновано, тут є місцевий житель, до речі, теж путієць, запропонував відпочивати в нього вдома, помитись, якщо хтось вже відчуває себе поганенько, що треба помитись, будь ласка, в нас ця можливість є. Так що, як дежурство закінчилося, є бажання виспатись чи помитись, підійшли до мене, ми це проводили, і а далі вже будете самі розуміти, де і що. Все. Слухайте, люди, якщо ми зібралися, давайте...